8 жовтня діагноз COVID-19 підтвердився у 403 жителів Одеської області. Загальна кількість хворих у регіоні сягла 16107 чоловік. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, вчора від ускладнень ковіду в Одеській області померли двоє людей – 241 за весь час. 56 пацієнтів вилікувалося, 2617 з початку пандемії. Кількість підозр на коронавірус зросла до 403. Епідемія продовжує впливати на навчальний процес. Станом на 9 жовтня в 130 навчальних закладах області, 5 міст, 20 районів, захворіли на COVID-19 97 учнів, 179 вчителів та інших працівників шкіл. На самоізоляції перебуває 2548 учнів та 159 працівників закладів освіти. На дистанційному навчанні перебуває 8 навчальних закладів. Це складає 3262 учня. У містах Подільськ, Одеса, Березівському, Біляївському, Тарутинському, Захарівському районах. Що стосується міста Одеси, то в 52 навчальних закладах хворіють на COVID-19 62 учні, 55 вчителів та інших працівників шкіл. Натомість у міськохороні здоров'я повідомляють, що додаткові ліжка для госпіталізації пацієнтів з підозрою і лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19 розгорнуто в Одеській міській клінічній лікарні номер 8. Попередньо планується перепрофілювати для лікування пацієнтів з коронавірусом 90 ліжок і ще 10 ліжок інтенсивної терапії. Для цього лікарня потребує додаткового забезпечення медичним обладнанням, зокрема кисневими концентраторами.